Час біжить. З таким слоганом відбудеться третій франківський півмарафон. Масштабний міський забіг запланований на 25 вересня, анонсують організатори. І запрошують усіх бажаючих долучатися до спортивної події. Цього року локації маршруту оновили. Дистанції на 5, 10 і 21 кілометр пролягатимуть через центральну, історичну та рекреаційну зони міста. Проведуть і дитячі забіги. Організатори півмарафону закликають мешканців міста витратити час з користю, бо він біжить як професійний спортсмен. Ми хочемо цим слоганом задати кожному з нас таке запитання: а на що ми витрачаємо наш час? А чи ми робимо наше місто кращим? А чи ми дійсно стаємо прикладом для наших дітей? Чи ми цей час не втрачаємо, не марнуємо? Ми позиціонуємо біг як спорт, і ми позиціонуємо біг як відпочинок, як можливість відволіктись від чогось і провести з користю свій час. Організатори розробили цілу програму підготовки до марафону. За 90 днів до забігу розпочнуться відкриті тренування. Окрім фізичного налаштування, для учасників забігу проведуть лекторії від іменитих спортсменів та успішних бігунів-аматорів. Вони обміняються власним спортивним досвідом, а також порадять, як правильно та ефективно підготуватися до півмарафону. Ми будемо запрошувати людей, які не мають нічого спільного з професійним спортом, які виключно на рівні любителів досягли надзвичайних, як на мене, результатів, причому дуже вдало поєднуючи спорт, сім'ю, роботу і решту. Ми з цілою командою і тренером допоможемо вам адаптуватися до процесу тренувань і позбутися цього страху перед цифрами 5, 10 і 21. Франківський півмарафон відбудеться за підтримки теплого міста. Організатори переконані, у забігу візьмуть участь понад 1500 учасників. Ольга Цьома, Андрій Шустикевич. Новини на Вежі.